Влітку на українців чекає ціла низка газових сюрпризів. Доставка газу знову здорожчає, в середньому майже на 10%, тоді як сам газ у червні навпаки подешевшав на 6%. Та головне, що скоро споживачі зможуть вільно і просто змінювати постачальника палива. Паралельно українці роблять перші успіхи у боротьбі з облгазами за так звані температурні коефіцієнти. Факти знайшли герої, які домігся їхнього скасування через суд. І тепер готовий ділитися досвідом з рештами споживачами. Репортаж Олексія Савіцького. Газовий прецедент. Українці роками сварилися з облгазами за сумнівні борги. З 2018-го деякі газовики множили показники лічильника на так звані температурні коефіцієнти. Начебто у мороз паливо в трубах стискається настільки, що люди споживають його більше, аніж накручує лічильник. Проти такої логіки були і споживачі, і регулятор, бо ці втрати вже закладені в тариф. Однак оскаржити коефіцієнти не вдавалося. Дотепер Єгор – перший українець, який добився їх скасування в суді. Тут більше питання принципу. Він ці коефіцієнти вже закладає у цей тариф, а потім ще раз окремо мені виставляє ці ж самі коефіцієнти. От мене саме це ображає, що я два рази сплачую за одну ту ж саму річ. Єгор виграв одразу дві інстанції і переконав суд, що це порушення прав споживача. І той визнав коефіцієнти протиправними, а також зобов'язав облгаз повернути чоловікові переплату. Та газовики подали касацію. Проте Єгор із адвокатом не здаються. Адже якщо вони виграють і в Верховному суді, то зможуть створити вагомий прецедент. У нас дійсно не прецедентне право, але є чітка вказівка в законодавстві, в процесуальних кодексах, що суди мають використовувати практику Верховного суду. Тобто приклад Єгора зможуть наслідувати всі охочі. І чоловік готовий йому цьому допомагати. Розпочати планує з односельців. Якщо тільки я 600 гривень переплачую, це взяти в моє невеличке, геть невеличке село Княжичі, то тільки наше село за рік переплачує 600-700 тисяч. А за 3 роки? А за 5? Та навіть без температурних коефіцієнтів платити облгазом відтепер доведеться трохи більше. Із липня знову зросте тариф на доставку палива. В середньому по країні майже на 10%. Раніше регулятор планував підвищення одразу на 20%. Однак через падіння ціни на паливо своє рішення переглянув. Тим часом сам газ як товар у червні знову подешевшав на 6%. А далі галузь очікує на повноцінний конкурентний ринок. З вільним вибором та простою зміною постачальника. Не треба вирішувати за споживача, в кого йому купувати газ. Споживач розумний, раціональний, він сам знайде, він сам дасть собі раду. Дайте споживачу право самому обрати. Він сам обере. Хто переможе в цій конкурентній боротьбі, ми скоро побачимо. Україна готова до відкриття ринку газу, переконані і у секретаріаті енергетичного співтовариства. Ми віримо, що населення побачить переваги відкриття ринку. І сподіваємося, що конкуренція серед постачальників створить більш привабливі умови для домогосподарств. Залишилися останні штрихи. Зокрема, визначити постачальника останньої надії. Саме він продаватиме газ тим клієнтам, які з якихось причин тимчасово залишилися без постачальника. Відповідний конкурс планують провести вже найближчим часом. Тож навіть якщо обіцяний ринок не стартує з липня, завершити всі формальності вдасться в серпні. Олексій Савіцький, «Факти», ICTV.